Молодь району, гості, всі присутні. Сьогодні, як і весь український народ, ми відзначаємо 70-ту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. В цей день ми величаємо героїв, вшановуємо пам'ять тих, хто заради миру віддав своє життя, хто кував перемогу і зустрів її з залпами торжества. 70 років. Швидко, мов весняні струмки, збігають роки, квітнуть дерева, половіють жита, приходять у світ нові покоління. Але не старіє, не зникає пам'ять тих літ. Вона живе у спогадах бійця і у суворому монументі, як свідок грізних років і переможних боїв. Пильно дивиться на нас в залах музеїв і сторінок книг. Її мужньо і велично надійно оберігає народ, передаючи як святиню у спадщину поколінням. Пам'ять повертає нас до героїчних, болючих і радісних днів визволення України на фронті, у підпіллі, у партизанських загонах. Весь народ піднявся на захист вітчизни. Країна перетворилася на величезний бойовий табір, охоплений єдиним поривом розбити ворога, вигнати його з рідної землі і знищити фашизм. Чудеса мужності, стійкості і героїзму виявив наш народ. Воєнні дії під час Другої світової війни відбувалися на території України протягом 40 місяців. З 22 червня 1941 до кінця жовтня 1944 року. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати України в 1941-45 роках становлять близько 9 мільйонів людей. Незабутніми для України стали Корсунь-Шевченківська, Нікопольсько-Криворізька, Чернігівська, Одеська, Кримська, Карпатська наступальні операції. Це завдяки їм і воїнському подвигу солдатів одержали волю Луцьке, Рівне, Херсон і Вінниця, Хмельницький і Чернівці, Львів і Тернопіль, Кіровоград і Сімферополь, Івано-Франківськ і Ужгород. З пам'яті поколінь ніколи не зітруться подвиги воїнів армії при визволенні Одеси, Керчі, Севастополя, великих міст і малих сіл України. У літопис Великої Перемоги навічно вписані імена тисяч і тисяч славних синів і дочок України. І сьогодні поруч з нами незримо присутні захисники і визволителі України, поховані у 28 тисячах братських могил на її території. Присутні полеглі, чиї імена загубилися в кривавій круговерті боїв, відступів та оточень, проривів та котлів, у гестапівських катівнях і концтаборах, на трагічних і скорботних біженських шляхах. Історія визволення України, як і всієї війни, писалася доблестю і самопожертвою воїнів, талантом полководців. Хто поліг за Дніпро, за Україну, буде, як співається в піснях тих літ, справді жити у віках, жити в наших помислах і справах, у нашій пам'яті. Щоб знали, щоб не забули, вшануємо пам'ять хвилиною мовчання. Стоїть солдатський обеліск, на обеліску сонця блиск. Ти принеси сюди, як всі, осінні айстри у росі. Під обеліском зупинись, солдатській славі поклонись. Пропоную представникам громадського району покласти квіти до підніжжя меморіалу «Скорботна мати» і вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Грохот огня, помним дальние страны. Каждый год, каждый день не вмаляю. Нехай же вічно живим полум'ям горить священий вогонь людської пам'яті. Щиро дякуємо всім присутнім за увагу і участь. До побачення. Ветерани, народ.